Хмельницький швидка диспетчер 3, слухаю вас. Що трапилось? Майже тисячу телефонних дзвінків щодоби приймає диспетчерська служба обласного центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф. І в будь-яку годину, дня і ночі на виклик готові виїхати 99 спеціалізованих бригад. На вулиці в нас, скажімо, така пора під осінь, але ж жара не впала. І з викликами в нас теж жара, тому що візьмемо хоч останній день, 1 вересня, дітей зібрали на лінійки, але ж жара, спека ця така. Діти падали в обморок. І свої виклики, і по школах ми не встигали. У нас теж було жарко. Щоб вписатися у європейські стандарти надання такої меддопомоги, доїхати до хворого за 10 хвилин у місті і 20 у селі, за останній рік докорінно переоснащено технічний парк, придбали сучасні реанімобілі, доукомплектували лікарські спеціалізовані бригади. Половина бригад отримали нові автомобілі. В цьому році, завдячуючи старанням обласної влади, ми закупили 3 автомобілі УАЗ, і вони також будуть направлені вже буквально з завтрашнього, після завтрашнього дня на підрозділи центру і будуть виїжджати на виклики, в основному в сільську місцевість. Безумовно, кваліфіковану меддопомогу можуть надати лише медики. Але що робити, коли ви стали свідком аварії, катастрофи чи нещасного випадку в побуті, а поруч немає нікого, хто б допоміг чи дав розумну пораду? Люди зазвичай чекають у таких випадках на медиків, міліцію, МНСників, а життя і долю хворого часто-густо вирішують секунди і сміливий вчинок сторонньої, але небайдужої людини.